300 років вже Закарпатці пов'язують цей великий камінь, що лежить в селі, в лісі біля села Новоселиця, з народним героєм Пинтею Велетнем. Попередник, це опришок попередник Олекси Довбуша. За легендою, цей важкий камінь перекинули на землю його побратими, коли стратили їхнього ватажка. І за легендою вони вірили, і ми віримо в те, що якщо підняти цей камінь, то народ стане вільним і поверне славу опришківську, славу легендарних велетнів Закарпаття і всього українського народу. Значить, завтра, а післязавтра ми з Михаїлом Галом їдемо на прес-конференцію в одну із самих серйозних прес-центрів Києва, це Главком називається, де Василь Верестюк буде присутствовать Сергій Конюшок. Они заявят о участии в этой акции, первой акции по установлению камня, и то, что они приедут на то, чтобы подписать договор, это намерение, по-моему, называется, да? Да. Предварительный договор об учреждении международного фестиваля. Камень дуже великий, и толщина его приблизно, если с одной стороны сантиметр 20, то с другой сантиметр 40. Его поднимать, например, руки никто не собирается, его хочет просто поставить на попа. Наша задача его просто підняти і поставити його на попа. Підняти бойовий дух, там, підняти десь патріотичний дух, просто припідняти його. Є ще інтригуючі легенди. Вважається, що під цим камнем щось зарите. Оскільки Хустський замок на совісті Пінті, куди це все ділося, неізвісно. Тому, вполне може, щось там знаходиться. Три попытки ми пресекли підняти камінь трактором, тільки за останню неділю.